Абонентські лінії 2.15.93 водоканалу у конкурсі перевантаження рівних знайти важко. Якщо пощастить, можна додзвонитися з третього разу. В гіршому випадку чути короткі гудки декілька годин поспіль. З 1 жовтня ситуація мала б змінитися. Міська влада до цього строку зобов'язала керівництво встановити більше абонентських телефонів. Процес затягується, але більше телефонів все одно з'явиться, обіцяє Микола Рибуцький. А до того можна телефонувати і повідомляти показники лічильника на інші номери підприємства. Ми зараз працюємо над цим питанням, щоб поставити в абонентській групі, тобто там, куди мешканці передають показники лічильників, додаткові телефони. Ну, наскільки це до 1 жовтня, ми, звичайно, не можемо їх вже встановити, бо треба на це кошти, відповідна схема збирається. Зараз ми працюємо з Укртелекомом. Хоча телефон має бути багатоканальним, дзвонити в абонвідділ не обов'язково, наголошує Микола Рибуцький. Населення може сплатити за послуги в касі, а потім водоканал підрахує кількість кубів води і внесе їх у особовий рахунок споживача. Передача – це, власне, для зручності самої процедури нарахування. Якщо, окрім того, наші контролери практично щомісячно, а не рідше раз в квартал, самі приходять і знімають показники лічильників. Тому я думаю, що як така вже процес буде налажений, то ажіотаж і, скажімо так, проблема буде повністю в жовтні місяці знята. Над водоканалом знову зависає загроза відключення від електроенергії. ВАТ ЕК «Житомиробленерго» висуває попередження заплатити за поточне споживання до кінця місяця, а це 170 тисяч гривень. Борг підприємства за спожиті енергоносії складає півмільйона.